На одній із центральних вулиць Сумни тверезий водій втікав від співробітників патрульної поліції. Це було вже п'яте повідомлення за день до правоохоронців про автомобіль Audi, який у темну пору доби рухався без увімкненого світла фар та своїми маневрами створював небезпеку для інших водіїв на дорозі. Патрульні подали сигнал про зупинку, але водій замість того, щоб зупинитися, пришвидшив рух та почав втікати. На живот! Чому втікали? Чому? Да. Втікали? Да. На даному транспортному Втікав? Разом з своїм товаришем. Я не втікав. Чому не сказав товаришу, щоб зупинились? Я не втікав. При зупинці виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. Згодні пройти на місці огляд на стан алкогольного сп'яніння? Ні, в больниці. Після огляду у медзакладі висновок лікарів підтвердив, чоловік перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Від керування його відсторонили, а транспортний засіб евакуювали на спецмайданчик. Також під час поверхневої перевірки у 26-річного пасажира патрульні виявили поліетиленовий пакетик з речовиною, схожою на наркотичну. Тож, для з'ясування всіх обставин події патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу Сумського районного управління поліції. Хто-небудь приїде? Когда-нибудь приїде? Звісно. Да? А коли? Ну, ми визвали, ожидаємо. Когда-нибудь, пожалуйста, когда-нибудь уже. Я без вашого помічника і пойду через прокуратуру. Працівники поліції склали на водія 4 адмінматеріали.